Всім доброго дня. Наразі у нас мистецтво буде відбуватися в такому форматі. Отже, у нас це... Во. В цих уроках ми будемо розбиратися з такими предметами, які ви вже давно знаєте. Це композиція. І... кольорознавство. В загальному уроки будуть проходити в режимі знімання з комп'ютера, з монітора. Наразі це є пробний варіант. Так, отже, повернемось до того, що ми будемо робити. Це мистецтво. Отже, композиція, кольорознавство. В композиції ми будемо визначати, як і де розміщувати предмети. Далі, як акцентувати. Пропорції. Форми, ну і так далі, далі, далі. Це була у нас композиція. У кольорознавстві ми будемо розбирати кольорове коло. Схеми поєднання кольорів. Як використовувати, знову ж таки, схеми в акцентах. І так само будемо пробувати себе обмежувати в гамі. І ще там інших речах. Це все у нас буде в подальших відео. Наразі це маленький анонс в загальному, що у нас буде протягом цього уроку. Дякую.